На Бердянському напрямку у зоні відповідальності угруповання військ «Таврія» працюють виїзні ремонтні підрозділи сил логістики. Вони оперативно обслуговують надану міжнародними партнерами у якості матеріально-технічної допомоги колісну техніку, що забезпечує функціонування великої кількості транспорту, задіяного у наступальній операції на півдні України. Зокрема, йдеться і про такі параметри, як капітальний ремонт і відновлення після підривів в польових умовах у безпосередній близькості до фронту. Прикметно, що один із ремонтних підрозділів воїнів-логістів спеціалізується на мастіфах «Макс-Про» та «Хаскі», другий – на «Хамві» та його чисельних різновидах. Наразі розповідь про унікальні підходи до логістики ЗСУ на передовій як свідчення модернізації і професіоналізації нашого війська та його підрозділів. Часто приїжджають автомобілі прямо з гарячими пулеметами. Вони бачать наше ставлення, і воно прямо приїжджає. Буквально приїжджають і кажуть: хлопці, ми відпрацювали, вона нас не підвела, все, як і ви сказали, і вам за нас не соромно. Вони не кажуть, що вони зробили, а вони кажуть: вам теж за нас не соромно. Микола з роти протитанкових ракетних комплексів має бойове розпорядження і готується від'їжджати в район рубежів, де ворог контратакує, намагаючись повернути втрачені позиції, застосовуючи танки і бронегрупи. 42-річний морський піхотинець на позивний КОК раніше працював на ЗІЛу та Уралі. З перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів захищає батьківщину. Каже, після кількох місяців роботи по тилах повертається на добре знайомі точки, бо задіяний у наступальній операції. Якраз в акурат прийшов час і модернізації, тому й пересів на броньований «Хамві». Утім, на передній край фронту ще не доїхав, бо трапилась поломка. А масло було десь в днищі, з днища то все витікало. При температурі воно нагрілося і почало витікати. Зараз все, течку тут прикрутили, все нормально, зараз нічого не капає. Уровень масла є, все порубили, ззаді сушки поміняли на задньому приводі. Тупо перебрали, насос поставили новий. Ніхто не думав, що за день можна зробити щось. А хлопці тут, якщо все знають, в будь-яку машину залазять і роблять свою роботу. Не кожен знає, що робити. Так само. І на позиціях ти ж її не будеш крутити. На позиції, якщо вона не робоча, то це не машина. Нам точку скидають, на яку ми маємо заїхати, розвернути установку, зарядити ракету, отримати координати, в яку точку маємо стріляти, все, зарядили, розвернули, швиденько отстрілялися і зібралися, і все, навтьоки. Цих воїнів-логістів називають не інакше, як скажені хамеристи. Скажені, бо працюють швидко, якісно і результативно. Ніякі труднощі їх не зупиняють. Хамеристи, бо спеціалізуються виключно на американських військових автівках різних модифікацій під брендом «Хамер». На чолі підрозділу стоїть працюючий майор на псевдо «Сіма». Сам мобілізований і довкола себе зібрав мобілізованих. Справжній інтелектуал, аналітик і практик одночасно, який, здається, знає про «Хамві» більше, ніж американські інженери, що створили цю колісну техніку. З кожним такою виїзною бригадою ми набираємося більше і більше досвіду. Ми виїжджаємо вже більш якісно, ми вже беремо з собою все, що там можливо взяти і не взяти. Нам просто тепер не вистачає часу і часто не вистачає запчастин. А мотивації достатньо і рівень наших знань, над якими кожен день працюємо, він... Мені хотілося б вірити, здається, ну, він зростає. Тільки втомлюються люди дуже сильно. За підсумком двох місяців чергової експедиції на фронт, його команда змогла відремонтувати 286 одиниць «Хамві». При тому, що це здебільшого були відновлення, пов'язані з підривами і вогневими ураженнями внаслідок бойових дій. Справжні майстри, золоті руки – за це і слова подяки, і відзнаки, і грамоти. Ми хотіли би через вас передати командуючому морської піхоти такий символічний подарунок «Хамві» на згадку про те, що ну про наше існування і про нашу вдячність, тому що це відбувалося. Дякую. І також ми хотіли би передати власний коін нашого підрозділу. Теж просимо вас передати командуючому. Дякую. Морської обов'язково передам. Дякую. Для нас це честь. Командувачу передам, все чітко.
Поряд з тим, відзнака від вузькопрофільних фахівців вартує дорогого. Існують речі, які не можна виміряти ніякою лінійкою. Це справжні прецеденти. Тут, під час наступальних дій, морські піхотинці наважились по-новому використовувати броньовані хамві. Прохідність цього авто вражає в умовах тотального мінування і мінно-вибухових загороджень та просування наших військ до узбережжя Азовського моря. Саме тому для ворога це об'єкт номер один на знищення. Далий момент використання саме М1152. Тобто в нього ставиться розмінувальник, екіпаж в броньованій кабіні може виконувати поставлену задачу. Це буде або розмінування, або, як часто зараз використовують для зачистки лісопосадки, або якоїсь там посадки. Вони вистрілюють урку, і от передостанній такий випадок екіпаж повністю вижив, хоча на них був зброс. Зброс пробіл кабіну не так сильно, якби це була брезентова машина або легкова машина. Люди вижили, да, вони поранені, але без важких поранень і без контузій важких. Тобто, у нас були такі випадки, коли ми просто сутки не лягали спати, тому що знали, що це розмінування такі машини. І от недавно ми такі дві машини зібрали, якби з трьох дві машини. Власне, цей майор також причетний до створення серії коміксів-книжок, що у якості інструкцій та ілюстрацій розповідають, як правильно поводитись з хамві. Бо унікальність діяльності його ремонтного підрозділу ще й в тому, щоб не тільки відремонтувати, зокрема в умовах фронту, а й навчити це робити інших. Ми навчили 18 спеціалістів, фахівців з 5 різних бригад. Тобто бригади посилають до нас на тиждень з проживанням людей. Вони проходять з нами навчання, як і теоретично, так і практично. Ну, звісно, що більше практики. І оскільки тут це вам не в цивільному житті і не на базах ремонтних, тут діапазон поломок от і до, і часу нема, і, наприклад, представники 35-ї бригади. Тобто вони починали з того, що вони нам допомагали, потім вони допомагали ремонтувати свої машини, а тепер вони ремонтують свою машину самостійно, за нашим просто наглядом. І це вже останнє, типу, як екзаменування. Ми вже фактично екзаменуємо їх. Це дозволяє. Ми зацікавлені в збільшенні таких людей і таких груп. В такий спосіб колісна техніка зразків НАТО стає незнищеною. І для ворога це фатаморгана. Поряд з тим, для наших міжнародних партнерів – приклади дбайливого ставлення до техніки, що веде до перемоги. А для українського війська – пріоритетність, живучість екіпажів та особового складу. Адже в ЗСУ найвища цінність – це життя солдата. От якщо тільки взяти, там, наприклад, наступальну дію штурмовиків на передові позиції ворога, в день або вночі тільки десь засвітився хамві, який має призначення, у нас був такий випадок, який мав призначення, він просто полонених вивозив. На нього йде охота, як на саму важливу машину в бою. Їм вже в окопи заходять наші підрозділи передові, а вони всі, навіть по радіоперехвату, вони всі ловлять цей хамві, вони просто, як просто у них падає планка, і вони охотяться всі на хамві. Отож, сили логістики створили усі умови, щоб виїзні ремонтні підрозділи навчали інших і функціонували на високому рівні. Відновлювати, ремонтувати, обслуговувати хамві в умовах фронту – вже реальність. Поряд з тим, це колосальна праця вузькопрофільних фахівців, і віддамо належне їхній мотивації та кваліфікації. І саме від такої логістики, серед іншого, залежить рівень професіоналізації ЗСУ. І з-поміж іншого також – успіх наступальної операції Сил оборони Таврійського напрямку.